І наш наступний сюжет – це історія місцевих підприємців. Попри постійні обстріли, вони продовжують свою справу. Через прильоти та атаки дронів аграріям доводиться виїжджати на ніч з рідного села. Але вранці щодня вони повертаються додому. Наступний сюжет Олени Мендалюк – це історія жителів Вищетарасівки. Про їхнє життя не завдяки, а всупереч – дивіться далі. Ну, снарядів 20-30 прилетіло. А дронів? Дрони. Камікадзе в прошлому році один і в цьому році три. Пан Станіслав веде нас по розтрощеному російськими обстрілами агропідприємству. Сюди три рази снаряди прилітали, все побите, криші поміняли. Ну, таке, що ми робимо. Тут ось вже нічого не робимо, тому що не знаємо, що далі робити. Цій справі чоловік віддав півжиття. Зерном займається більше 40 років. Має 6 тисяч гектарів поля, дає роботу 200 односельців. І щодня вони ризикують життям. Тут рядом нема як робити далі людям. У нас два чоловіка були поранені, працівники. Отак прилетів снаряд. На території агропідприємства немає жодного вцілілого ангара. Снаряди понівечили і техніку, два трактори вартістю більше 10 мільйонів гривень. Ці збитки ніхто не відшкодує, розповідає фермер. Тож втрати від ворожої навали вже й не підраховує. Тон 500 десь зіпсовано. Це лише цьогоріч? Так, цьогоріч. Ну а так стараємося ж вивозити. Ну, от, ви бачили, машина приїхала. Ну а це таке воно зараз у нас. Бачите, прильоти снарядів, ось вони розбивається, що все поклеєно. З 3 тисяч жителів у Вищетарасівці залишається жити близько 2 тисяч. Більшість на ніч, коли особливо активна артилерія та дрони, люди виїжджають у сусіднє село, де тихіше. Жити після прямого влучання градів у будинок Вероніка не може. Сюди приїжджає, аби доглядати за рослинами. Родина жінка має розсадник, вирощує близько 160 видів хвойних дерев. Ми тут проживаємо, просто що ми виїжджаємо ночувати, тому що страшно. Ну, у нас малі діти, вони сюди не хочуть їхати, поки тут обстріли. Розповідає, коли снаряд поцілив у дах будинку, вона з дітьми спала. Малі під столом, сама поруч на підлозі. Снаряд граду, і він здетонував об кришу, нам повезло, тому що якби він здетонував вже в будинку, то його взагалі не нас би на будинку не залишилось. Я їх просто з собою накрила, почали сипатися вікна, і потух, ну, світла вже не було. Багато постраждало у нас по вулиці. Ворожий вогонь по будинках людей наводив односелець, розповідає пані Вероніка. Зрадника вже затримали. То це молодий хлопець, який займався такими речами. Його схопили? Його схопили, так. Да. У селі понівечено майже 300 хат. Окупанти намагались зруйнувати і місцевий будинок культури. Тричі він був під російським вогнем. Один зі снарядів таки поцілив. Іронія долі, що якраз в музеї дві кімнати. Оця кімната, що сюди ближче, це була кімната історії СРСР. І рознесло все. На стіні висів прапор України, ще з 14-го року розписаний бійцями. І він залишився один на стіні. Все знесло, всі експозиції, всі таблички усіх діячів епохи СРСР, а прапор України залишився на стіні. Вищетарасівка – прибережне село Нікопольського району. З крайніх до водосховища хат видно тимчасово окуповану територію. На жаль, потерпають крайні вулиці найбільше від обстрілів. Тут обстріли найчастіше, вони жорсткі. Ну, тому буквально декілька днів тому прилетів, тут теж був прильот, було три прильоти. Один із них ось під будинки пошкоджив будинок, техніку, вікна. З напрямку Енергодар, Іванівка, Благовіщенка і Дніпрорудне. З усіх, з усього берега, з того артилерія добиває 20 кілометрів, тому... Більшість місцевих жителів хоч і не ночують у рідних домівках, та полишати їх не хочуть, бо кожен вірить у перемогу, як і Вероніка. Жінка зізнається, зараз попит на рослини невеликий, але родинну справу не полишає. Але ми розвиваємося, ну і ми маємо надію, що це вже скоро закінчиться, ми будемо тут жити вільні і розвивати далі нашу справу. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.